Добрий день, шановні глядачі і глядачки. Ви дивитесь телевізійний канал «Вітер» і в нас триває інформаційний марафон. З перших днів війни ми говоримо з місцевими експертами, експертками, з представниками влади, бізнесу, громадськості про те, як Кіровоградщина і Україна справляються в ситуації військової агресії зі сторони Росії. Сьогодні ми будемо говорити про нерухомість. І у нас сьогодні експертка, відома в місті ріелторка Оксана Слотніцька. Добрий день. Доброго дня, Вікторія. Дуже дякую, що завітали. Я розумію, що у вас зараз, як і у багатьох ваших колег, непрості і дуже напружені часи. Давайте поговоримо про те, як місто Кропивницьке, може і Кіровоградщина, може бути або вже є готовим до прийому великої кількості біженців, які проїздять як транзитно, так і залишаються на тривалий період. Як ми можемо їм допомогти, як справляється наш ринок нерухомості взагалі. Я знаю, що ви і до війни, і зараз більше працювали і працюєте в сфері купівлі-продажу нерухомості. Давайте почнемо з цього. Яка зараз ситуація в Україні на Кіровоградщині з купівлею-продажем нерухомості? Щось змінилось, не змінилось? Як взагалі справи зараз? Статистика тільки по респекту. Своїх клієнтів до 23 лютого були оформлені попередні договори на купівлю-продаж деяких об'єктів. Своїх клієнтів всі ми перетелефонували, що продавцям, що покупцям. Всі спокійно чекають, коли вони зможуть оформити свої договори. Тобто паніки в них немає. Ніхто завдатки назад забирати не хоче. Юридично оформити зараз, тобто ці люди готові хоч зараз піти до нотаріуса і оформити договір куплі-продажу, але юридично ми зробити цього не можемо, так як відповідні для цього реєстри на даний момент не працюють. Я знаю, що за різними оцінками, там і Міністерство юстиції говорять, що, можливо, в найближчі тижні вони зможуть відкрити реєстр для того, щоб убезпечити і забезпечити цей процес. Питання в тому, як багато бажаючих зараз купити житло з числа біженців. От у мене є дані по Західній Україні, куди приїхало на більш-менш тривале проживання 500 тисяч осіб. Юрій Пітак каже, що серед них десь 3% зацікавлені в купівлі. По даним нашої обласної державної адміністрації, до нас приїхали на постійне проживання десь біля 8,5 тисяч людей. Кожен день їх більше. 3% – це десь 250 осіб. Якщо, наприклад, Міністерство юстиції післязавтра, через тиждень, через два відкриє ці реєстри. Чи зможуть люди купити, чи є на Кіровоградщині взагалі цей ринок? Звісно, пропозиції є, якщо у них буде бажання. І сьогодні на днях також розмовляли на цю тему з колегами. Сподіваємося, що їм сподобається наше місто і багато людей залишиться у нас, тому що житло на продаж є. Є що запропонувати. Я знаю, що можливо купувати нерухомість в тих проєктах, які є новобудовими. Тобто ті, що будуються. Зараз інвестувати в це. На Західній Україні є інформація про те, що багато людей або там велика частка інвестує. Як у нас з цим? На жаль, респект новобудовами не займається, тому на це питання я не відповім вам. І до війни було не так багато. У нас мало новобудов, і вони, як правило, вони самі розпродуються. Тобто люди самі без допомоги ріелторів купують. Це вже потім, як друга черга продажу йде, тоді вже звертаються до нас. Війна змусила вас, я думаю, що ще багатьох ріелторів, займатися нетиповою діяльністю, в принципі. Як це може здатися для пересічних громадян, що нетиповою? Це здачею в оренду. Знаю, що до війни ви цим займалися менше, зараз займаєтесь більше. Розкажіть про це. Як багато людей хочуть винаймати житло? Чи це подобово, чи на більш тривалий період? І чи готові кропивничани до того, щоб здавати своє житло, або те житло, яке у них є, в подобову оренду або в більш тривалу? Десь на початку березня от пік був здачі подобової оренди. Зараз ті клієнти, які звертаються до мене з інших міст люди, також їх і ріелтори з цих міст направляють, дають наші контакти. В основному на місяць, на два поки шукають житло. Вільного житла практично немає. От так, наприклад, ось квартиру зняли, пожили там неділю-дві, далі вирішили переміщатись в інше місце, ця квартира знімається, вона ж зразу і здається. Бо буває, люди дзвонять, ми виїхали з Харкова, наче і є квартира, скинули фотографії, все підходить, пожалуйста, ми приїдемо, ми вже ціленаправлено їдемо на цю квартиру. Через годину дзвониш, вона вже здана, все, її немає. Люди в такій ситуації стикаються з
з проблемою або з навіть з небезпекою того, що вони можуть потрапити в шахрайські схеми. Чи можете ви дати якісь поради людям, котрі шукають житло в оренду, як вони можуть убезпечити себе, щоб не потрапити на шахраїв? Так, були, ну, знову ж, на початку, коли масово поїхали до нас люди, був випадок, коли на карту брали гроші, а квартири цієї не було. Ну, скидували фотографії якісь там скачані з інтернету і все. Ну, потім цих знайшли, хто цим займається, закрили, скажімо. Да. Ось. Моя порада для людей, які приїжджають в місто з інших міст. Требуйте у власника квартири, в якого ви збираєтесь орендувати квартиру, правоустановчий документ і паспорт. Звіряйте паспорт дані з тими даними, які вписані в правоустановчому документі. І подивіться адресу, ну, благо таблички є, можна звірити, що це дійсно ця квартира, ну, наприклад, Тарковського 60. Вийшли, да, Тарковського 60, Іванов Іван Іванович, все, Іванов Іван Іванович. Обов'язково підписуйте договір оренди. В ньому обов'язково зазначайте показники лічильників на момент, коли ви вселилися, щоб потім не було ніяких недоречностей, що вам скажуть, що ви більше там накрутили води чи напалили світло. Угу. І фіксуйте, звісно, що обов'язково фіксуйте орендну плату, за яку ви домовилися. І якщо є побутова техніка, ну, звичайно, зараз тільки й хочуть, щоб була обов'язкова побутова техніка і меблі. Якщо вони дороговартісні, то прописуйте там холодильник Samsung, такий-то, марки їх прописуйте, щоб також не було потім ніяких нюансів. Да. Скажіть, будь ласка, ці договори потрібно завіряти якось нотаріально, чи це угода між людьми? Ні, це пряма угода між людьми. Якщо до 11 місяців, то ніде завіряти не потрібно. Ну, в нашому випадку зараз місяць-два, то завіряти не потрібно. А якщо люди, які приїздять в Кропивницький, ми не мали ще розмови в цій студії з нотаріусом, потребують якихось нотаріальних послуг. Як сьогодні працюють нотаріуси? Це ваші найближчі колеги, ви з ними співпрацюєте. Чи є в місті нотаріуси, чи виходять вони на роботу? Тих, кого знав я особисто, що точно працюють, Новіцька Ірина Олександрівна і Хомутенко Ольга Володимирівна. Угу. Хочу сказати нашим глядачам, що є в Телеграмі чат-бот, який допомагає знайти працюючих нотаріусів по всій Україні. Будь ласка, погугліть, і там є інформація. І туди, до речі, нотаріуси можуть також дати інформацію про себе, що вони працюють. Пані Оксана, те, що стосується домашніх тваринок, дуже багато людей, які йдуть з великих міст, вони їдуть з папушками, з хомячками, з котиками, з собачками. Мені один наш колега, який живе в невеликому селі поруч, у нього розплідник собак, каже, будь ласка, якщо їдуть з великими собаками, хай приїздять до мене, можна переночувати, є вольєр для собак. Але така ситуація не у всіх. Як з цим знаходять комунікацію, порозуміння біженці і наші місцеві мешканці? Як правило, в таких випадках додатково оплачується залогова сума. Що це таке? Тобто ви приїхали з котиком, да? Котик може подряпати випадково шпалери. У вас є залогова сума, з цієї суми вираховується потім нанесений ущерб. Я зрозуміла. Те, що стосується оренди офісів, бізнесового сектору, ми спостерігаємо в соціальних мережах інформацію про те, що на Західну Україну багато бізнесів або частина бізнесів з Східної перевозять прям колективи свої компанії. Чи спостерігається ріст попиту на бізнесову нерухомість у Кропивницькому? Що говорять ваші колеги-ріелтори? Поки такої активності не спостерігається, ну, у нас є закриті групи, наші чати ріелторські, то в основному зараз йде попит на оренду. Місяць-два житлову оренду. Житлову. По комерції поки заявок немає. Поки не було. Можливо, комусь там поодинокі заявки є, ну, не масово, скажімо так. Угу. І ще хотіла запитати про середню завантаженість готелів, якщо ви з ними співпрацюєте. За нашою інформацією, до початку ковіду, тобто це там скільки, 2 роки тому, вона була десь 70%, на стан початку війни десь біля 40%, потім пішов високий ріст. Може, ви спілкуєтесь з колегами, які працюють в готельному бізнесі, як у них зараз справа? На жаль, такої інформації немає. Угу. Ну, я зрозумію. Контакти ми передаємо смс-ками людям, якщо їдуть і їм потрібно подобово. Контакти всіх готелів є, але напряму ми з ними не співпрацюємо. Я знаю, що зараз частина готелів знизила ціни в Кропивницькому. Хтось взагалі не бере грошей з біженців, які ночують там добу. Як зараз з відсотковими ставками і з комісіями у ріелторів в нашому місті?
респект комісію не бере взагалі, незалежно від суми і кількості днів проживання. І багато, та, мабуть, всі мої колеги не чула я, щоб хтось брав гроші з переселенців. Як ви очікуєте, як зміниться ринок нерухомості з закінченням війни? Чи почнеться тут у нас ріст будівництва, не знаю, більше купівлі квартир на здачу, в оренду і так далі? Які прогнози у вас? Сподіваюся, що все буде добре найближчим часом. Звісно, якщо залишиться багато людей у нас, виросте попит, то ціни виростуть також. Тобто, чим більше попит на купівлю, тим буде більше ціна на нерухомість. На нерухомість. Дуже-дуже дякую, пані Оксано. Дякую, що знайшли час. Ми говорили сьогодні в студії про те, яким чином змінюється ринок нерухомості в Кропивницькому. Може, ще наостанок хочу запитати пані Оксану. Замотивуйте, будь ласка, наших мешканців, кропивничан, які залишилися в Україні, або виїхали за кордон і залишили тут будинки, квартири, щоб, можливо, вони могли заробити на цих квартирах, або принаймні, щоб вони були під приглядом там ріелторських агенцій, і щоб люди, які йдуть зі сходу, з півдня, могли прихиститись десь на тривалий період. Ну, особисто ми своїх, це факт, скажімо так, невидумана історія, обзвонили своїх клієнтів, кого ми знали, що вони виїхали, і двоє погодилися і здали свої квартири на час, поки їх не буде тут. Одні люди в Польщу виїхали, одні люди на Західній Україні зараз знаходяться. Під нашу відповідальність, скажімо так, да? Ми поїхали, познімали всі показники лічильників, описали відео, зробили, в якому стані квартира, і заселили в одну квартиру сім'ю і в іншу квартиру сім'ю. Гроші передаються на карту власникам. Рекомендую, якщо ваша квартира наразі є пуста, мало того, що ви зможете додатково отримати якийсь дохід, а плюс квартира дійсно буде під наглядом, тому що от особисто я живу в дев'ятиповерхівці, в моєму під'їзді, наскільки я розумію, ну, може, пару квартир залишилось з мешканцями, інші пусті. І хто його знає, як буде далі, хто куди залізе, хто куди може наробити чогось непонятно чого. Тому рекомендую і мало того, ви допоможете і людям не залишитись без даху, і ваша квартира буде під наглядом. Дякую дуже, пані Оксана. Дякую дуже нашим шановним глядачам і глядачкам. Дивіться інформаційний марафон «Непереможний вітер» і тримаємо стрій.